Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Кулі, гроші, цигарки. На межі із Румунією прикордонники відкрили вогонь по місцевих жителях. Хто на кого напав? Зранку до ночі у передостанній день пільгового оформлення євроблях на митницях – ажіотаж. Скільки вже заробив бюджет? До мерії із димовими шашками транспортний бунт у Харкові набирає обертів. Чим погрожують чиновникам, якщо ціни на проїзд не зменшать? Революція в онкології. Німецькі лікарі навчилися діагностувати рак молочної залози лише за аналізом крові. Коли впровадять новий метод? Брекзіт об'єднує. Екс-лейбористи створили у британському парламенті фракцію із колишніми консерваторами. Чи означає це кінець двопартійної системи? Тиснути на Росію, щоб звільнити захоплених на Азові моряків, попросив генерального секретаря ООН Петро Порошенко. Зустріч відбулася в рамках американського візиту президента. За цією поїздкою стежить Дмитро Анопченко. І зйомка протокольна, і зустріч ділова. Але в розмові з генеральним секретарем ООН, попри його високий статус, все-таки можна обійтися без зайвого офіціозу. Надто добре знайомі Порошенко і Гутереш. Надто добре перша особа Об'єднаних Націй знає про ситуацію в Україні. Перемовини президент розпочинає з того, що передає звернення з проханням посилити тиск на Кремль, щоб звільнити українських моряків. У цьому боксі сотні сторінок, десятки тисяч підписів. Тут підписи українців, які були зібрані лише за останні 2-3 дні. Разом їх 150 тисяч. І мене просять своєю чергою попросити вас приділити цьому максимальну увагу, враховуючи ваші можливості у звільненні наших моряків, яких було затримано Росією із порушенням статуту ООН та всіх міжнародних прав. Окрема тема розмови – майбутнє миротворчої місії для Донбасу, про яку просить Україна. Адже за правилами, навіть без згоди Ради безпеки, де Росія наймовірніше скористалася б своїм вето, генсек ООН має право відрядити до зони конфлікту хоча б технічну оціночну місію. І це був би початок процесу. Також говорили про використання можливостей Об'єднаних Націй у звільненні українських політичних в'язнів. А ще ООН допоможе фінансово. Тут створено Об'єднаний фонд гуманітарної допомоги, до якого збирати кошти країн-партнерів України і міжнародних донорів для допомоги Донбасу. Наступна точка на мапі цього візиту – Нью-Джерсі. Штат, де живуть понад 70 тисяч українців. Більше лише в самому Нью-Йорку, Пенсильванії та Каліфорнії. Тут, у містечку Саус, молебень за загиблими героями Небесної Сотні, який служить глава Української православної церкви у США, митрополит Антоній, та спілкування з американськими українцями. Ці діти люблять Україну, і коли вони виростуть, Україна буде членом Європейського Союзу. Вона буде членом НАТО. Далі Філадельфія, де президент отримав відзнаку «Міжнародний державний діяч» від організації «Рада з питань світових справ» штату Пенсильванія. Вже понад 70 років ця структура – один з найбільших дискусійних майданчиків Америки, що приймає у своїх стінах топ-чиновників американської адміністрації та світових політиків. Свою премію Рада вручає щорічно. Її лауреатами були, зокрема, глави урядів Британії та Канади Тоні Блер і Жан Кретьєн. Українського політика тут приймають уперше. І тут, як і у Нью-Джерсі, знову розмова про курс на ЄС і НАТО. Напередодні в українському парламенті в присутності президента Європейської Ради, лідера ЄС, я підписав конституційні зміни, які роблять обов'язковим майбутнє членство у НАТО і майбутнє членство у ЄС. Це Рубікон. Це гарантія, що нація повернеться в Європу. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». А про економічне майбутнє України говорили представники бізнесу на форумі у Києві. Серед учасників зустрічі – президенти країни різних часів. Що заважає державі розвиватися, а інвесторам працювати, розкаже Олександр Васильченко. В останні роки бізнес змушений виживати, запевняє перший президент України. Він переконаний, державі не вдасться йти вперед, поки українці і влада не навчаться поважати вітчизняних інвесторів. За кордонами ситуація ще гірша. Чого в Україну не йдуть інвестори? До мене звертається дуже багато людей. Кажуть, тому що війна. Із 10 людей, якими я спілкуюся, 8 кажуть ні. Не війна, а відсутність віри в те, що держава захистить їх інтереси, їхню власність України. Рейдери або рейдерство – це що?
Не переборна справа? Ні. Щороку в Україні зникають вітчизняні підприємства. Знижується виробництво власних товарів, запевняє президент Леонід Кучма. Стверджує, економіку країни потрібно створювати з нуля. За 5 років ми втратили 19% виробництва. І відновлення немає. Де практично деіндустріалізація в Україні. Ще гірше машинобудування. Не звичайно те, що там гроші даються з бюджету на військово-промислову комплексу, ми поки не бачимо результату з цього приводу. Київ насичений був самими сучасними підприємствами. Де вони? Тобто, можна сказати, бізнесмени, щоб утриматися на плаву, запевняють учасники форуму, через податкову політику змушені уходити в тінь. Ми живемо в Україні, де 50% національної економіки в тіні. Африка давно вже так не працює. Латинська Америка давно вже так не працює. Якщо вірити статистичним даним минулого року, в цьому році, здається, Мінекономіки повідомив, що в нас вже зріться. Чому я маю великий сум? Представники бізнесу запевняють, не тільки тіньова економіка, але й контрабанда знищує вітчизняних підприємців. Який інвестор сюди прийде, китайці приїжджають нам, вони кажуть, як ти взагалі построїв тут производство, у тебе прямо під носом контрабанда йде і спокійно продається ж твої ж ізделі. За підсумками зустрічей учасники форуму підписали звернення до влади, в якому висувають свої пропозиції щодо співпраці. Олександр Васильченко, Іван Єрмаков, подробиці, телеканал Інтер. І, до речі, про контрабанду. Напередодні неподалік Чернівців силовики відкрили вогонь із автоматів по місцевих жителях. Прикордонники звинувачують їх у контрабанді цигарок до Румунії. Кажуть, що зброю застосували лише, коли чоловіки на них напали. А як усе було насправді, знає Ольга Паламарюк. Все сталося на українсько-румунському кордоні. Черговий наряд помітив чоловіків, котрі несли ящики з цигарками. На вимогу зупинитися вони не реагували. Контрабандистів було щонайменше 10. Спочатку вони намагалися домовитися з прикордонниками, пропонували хабара за безперешкодну переправу товару. Та почувши відмову, накинулися зі стусанами. Відносно прикордонників було здійснено спробу групового нападу з метою заволодіння зброєю. А також порушники намагалися вилучити ті тютюнові вироби. Прикордонникам довелося стріляти зі штатної зброї. Кулі влучили двом молодикам у ноги. І навіть після цього нападники, кинувши пакунки, втекли. А вже за годину приїхали до районної лікарні. У них діагностовано вогнепальне поранення м'яких тканин лівих гомілок. Зараз вони отримують, їм проведено первичну хірургічну обробку ран, вогнепальні наскрізні поранення, тобто був вхідний і вихідний отвір. Двоє постраждалих – місцеві жителі 17 і 26 років. Говорити на камеру відмовилися. А от мати молодшого причетність сина до контрабанди заперечує. Ну а що ваш 17-річний син робив на кордоні? Він не вчиться. Білий день. Він має право, живемо на кордоні. Він собі пішов у ліс. Цигарки переправляв через кордон? Які цигарки через кордон? У лікарні хлопці проведуть щонайменше тиждень. У поліції за фактом нападу на прикордонників відкрили кримінальне провадження. Паралельно розглядають і зустрічну заяву потерпілих. На місці події проведено першочергові слідчі дії, які є необхідні для зібрання речових доказів та внесені відносно в ЄРДР. До слова, це не перший випадок стрілянини у Красноїльську. Торік у червні контрабандистів теж зупинили тільки постріли. Громадські активісти переконані, охоронцям держкордону потрібно надати більше повноважень. Там чуть ли не півсела мають стати перед судом, розумієте? Їх уже декілька разів, це резонанс, розумієте? Це декілька разів людину ловлять і просто відпускають. І вроді би за законами ми нічого не можна зробити. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область. Встигнути в останній вагон до завершення пільгового періоду розмитнення євроблях залишилася лише одна доба. Що наразі відбувається на митницях та чи подовжать оформлення на особливих умовах, розкаже Ірина Розова. Дорогий ти мій, скільки ти дорогий у нас.
скільки набігались, скільки очередей стояли ночами. Іван – один з тих, хто встиг розмитнити автомобіль зі знижкою на початку лютого. А от ті, хто вирішили зробити це в останній тиждень пільгового періоду, наразі вимушені стояти у чергах на митницях по кілька годин. Постоянная такая очередь, но даже сегодня немножко меньше. А так вчера было, наверное, километра 3-4. То есть, вот, и постоянно такое. Таможенный пост работает до 12 ночи уже в усиленном режиме. Причина, чому дотягли до кінцевого терміну, майже у всіх однакова. У грошей на перший день не хватило розбирати. Кредит в банку брав, щоб розмитнити автомобіль. Много людей деньги собирали, то есть одалживали, ну, за последние деньги таможат. Митники кажуть, насправді такої кількості бажаючих розмитнитися за пільговою ставкою акцизного податку навіть не прогнозували. Тож працюють в режимі нон-стоп. Ми спеціально і в неділю, і в суботу. Я вже це... Ви тут розкладушку скоро принесу. Мінімум до 12 годин ночі ми працюємо, так? А бувають випадки дні, коли ми працюємо до 3-4 годин ранку. Днями урядовці оголосили, що пільговий період розмитнення вирішили не продовжувати. І навіть порадили, що робити з нерозмитненими авто. Було прийнято рішення не подовжувати пільговий період. На сьогоднішній день ми бачимо дві опції. Це вивезення автомобілів за межі території України. Другий варіант – це фактично продаж цих автомобілів на запчастини. Дехто, але таких дуже мало, до ситуації ставиться з гумором. Зроблено, мабуть, з машини кабріолет. І буду стояти, будуть люди любуватися. Другого варіанту в мене немає. Закон, який дозволив розмитнити автомобілі на європейських номерах зі знижкою, спричинив справжній ажіотаж на митницях. За 3 місяці українці розмитнили близько 200 тисяч автівок. За них власники сплатили понад 12 мільярдів гривень у бюджет. Ірина Розова, Ольга Паламарюк, Лариса Зубенко, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». На дива від українського автопрому українці майже не сподіваються, адже галузь не в найкращому стані, хоча за належної підтримки держави має всі шанси відродитися. Що потрібно зробити передусім? Про це у нашому матеріалі. Від перших жниварок і молотарок до корейських авто. За понад 100 років історії підприємства такого занепаду тут ще не бачили. Донедавна з конвеєра сходили сотні тисяч машин на рік. Нині майданчики для готової продукції порожні. Когда был еще Запорожец, работало тысяч, наверное, по 30. Когда Таврия, еще больше было. Потом все на уменьшение, потом крупноузловая сборка началась, Ланосы, Шевролет, еще отдельное подразделение было. Колись тут планували випускати навіть мерседеси. Та життя підприємства, розповідає директор, зупинилося на Ланосах ще 2017-го. За словами працівників, це сталося через втрату ринку збуту. Ще одна не менш вагома причина – відсутність підтримки вітчизняного автовиробника з боку держави. Підтримувати потрібно дуже просто. Ограничувати розумним способом імпорт, особливо бушний, і створювати умови для українського виробника. Юрій Бойко, який сьогодні приїхав на підприємство, погоджується. Стимулювати виробників необхідно. Надавати податкові пільги, запроваджувати мито для імпорту. Це біда, яку прийдеться відновлювати, прийдеться виробництво, прийдеться знову закривати границі, прийдеться підтримувати отечного виробника, ваше приятие. Тому що якщо так оставити, як є, то... Скоро они нас вообще завалят своими товарами, а у нас будут только забирать рабочих туда, чтобы они работали на их предприятиях, а наши заводы будут все стоять. К сожалению, эта тенденция вот последних 5 лет, она очень ярко видна. Зараз в цехах заводу менше сотні робітників. Вони потроху штампують запчастини та готуються до випуску нової для себе продукції – пасажирських автобусів. Це буде пригородний автобус вот, з більшими містами. Комфортабельней, из алюмина-композита будет боковины выготовленные, изготовленная крыша. Должен быть комфортный, хороший автобус. Під час зустрічі з народним депутатом працівники говорили про необхідність відроджувати не лише автопром. Юрій Бойко каже, усі промислові галузі настільки пов'язані між собою, що відновлення одного підприємства сприятиме створенню нових робочих місць на інших. От у нас в країні є 5-6 таких направлень, які важны для экономики, они как локомотив могут потянуть за собой дальше всю экономику страны. Это космическая отрасль, вот я вчера был в КБ Южная, Южмаш, это автомобильная отрасль, это судостроение, это машиностроение, которое касается вот, турбин и всего остального, и самолетостроение.
Вот эти отрасли, когда одно рабочее место там создается, дальше воздается эффект, когда подтягиваются другие. Оглянувши ЗАЗ, Юрій Бойко запевнив, ховати запорізький автомобільний завод зарано. Принаймні вже цього року, незважаючи на кризу, тут мають намір випустити перші 200 автобусів. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер» з Запоріжжя. Президентські перегони у розпалі. Соціологічне дослідження компанії «Сітаргет» визначило четвірку лідерів серед кандидатів на головну посаду країни. І ось які дані вони отримали. Якби вибори президента відбувались найближчої неділі, то 21% з тих, хто вже визначився, віддали б свій голос за Володимира Зеленського. Юлія Тимошенко посідає друге місце, у неї 16%. З різницею 0,4% третя сходинка за чинним президентом Петром Порошенком. На четвертому місці засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. У нього майже 14% голосів виборців. Фактически на сегодняшний момент результаты всех социологических опросов свидетельствуют о попадании 4 кандидатов во второй тур президентской кампании. Все 4 кандидата имеют ровные шансы и возможность попадания во второй тур. Ни один из кандидатов не имеет большинства поддержки голосов среди избирателей. И каждый из кандидатов ассоциируется с той или иной проблемой, которая актуальна в сознании избирателей. Видим, что вопрос решения военного конфликта на Донбассе чітко асоціюється з кандидатом, представляючим юго-восточного избирателя, то есть Юрій Бойко. Ну і майже мільйон українців не зможуть проголосувати на президентських виборах. Про це попередили у Держреєстрі виборців. А причина – відсутність реєстрації за місцем проживання. Замість неї у таких громадян у паспорті штамп вибув. Одні не поспішають реєструватися, оскільки, як кажуть у держустанові, ухиляються від сплати аліментів, інші – від армії, та найбільше таких, хто перебуває за кордоном, але 10 років не з'являвся у консульстві, тому автоматично знятий із обліку. Ми не маємо можливості включити таких виборців до жодної звичайної виборчої дільниці, тому що ми просто не знаємо ці адреси, до якої дільниці їх віднести. Вони знялись з одного місця реєстрації і в іншому місці не зареєструвались. Які причини цього? Причини багато і різні. Наприклад, хтось заради отримання субсидій знімається з реєстрації, хтось ховається від служби в армії і знімається з реєстрації, а хтось дійсно зараз знаходиться в такому стані переїзду з одного місця проживання в інший. Масштабну схему з підкупу виборців викрили співробітники СБУ. Передвиборчу піраміду одразу у кількох регіонах організували громадяни Росії, наближені до російських чиновників, так заявляють силовики. Керував схемою один із депутатів Верховної Ради. За даними правоохоронців, у підсумку махінатори мали на меті купити понад 500 000 голосів. Створена організація має свою ієрархію і розподіл обов'язків та складається з керівника, яким є один із народних депутатів України. Сьогодні його не називаємо свідомо для того, щоб не прив'язувати його до жодної з політичних сил. Трьох координаторів, відповідальних за різні частини нашої держави, підпорядкованих їм координаторів у регіонах, котрі здебільшого відповідають за дві області. На даний час нами спільно з Генеральною прокуратурою та ДБР проводиться більше 30 обшуків у членів вказаного угруповання. Під час їх проведення вже вилучено десятки тисяч доларів США, звітну документацію, розписки про вручення і отримання коштів та інші матеріали, які підтверджують протиправну діяльність. Децентралізація повинна бути закріплена в Конституції України. Про це Володимир Гройсман заявив під час загальних зборів Асоціації територіальних громад. За 5 років уже з'явилося 900 ОТГ. Місцевим бюджетам передано 240 мільярдів гривень. Побудовано 3 тисячі соціальних об'єктів, наголосив прем'єр. І до кінця року в уряді планують завершити процес створення громад по всій країні. Нам потрібно зробити все для того, щоб в Конституції України закріпити повсюдність місцевого самоврядування, чітко визначити розподіл повноважень за принципом субсидіарності, гарантії фінансового забезпечення. Тому наше завдання – 100% України мають формувати спроможні об'єднані територіальні громади. І це завдання ми маємо вирішити не через 10 років, а буквально в 2020 році.
Нова влада має створити усі передумови для розвитку інноваційного бізнесу в Україні. Про це заявила лідер Батьківщини Юлія Тимошенко. Політик відвідала першу в Україні фабрику 3D-друку в Одесі. За словами Тимошенко, для розвитку подібного бізнесу влада має забезпечити підприємців кредитами не більше, ніж під 3-4% терміном на 5-7 років, а застави замінити кредитним страхуванням. Стратегія вся нового курсу економічного базується на переході від застарілої цієї сировинної економіки до економіки інноваційного розвитку, економіки знань. І якщо Україна не буде мати, як інші країни, в своєму ВВП 60-70 хоча б відсотків ті, які народжуються за рахунок інноваційних технологій, ми просто випадемо з загальної глобальної конкуренції. Сьогодні ми маємо 4%. Димові шашки та сміттєвий бак для чиновників біля мерії. У такий спосіб активісти сьогодні закликали владу Харкова виконати рішення суду і знизити тарифи на проїзд. Як усе було, бачила Світлана Шакера. Зранку в тролейбусі, як і вчора, за проїзд просять сплатити 6 гривень. А чому 6? Є ж рішення суду. Вон начальник наш, представитель з депо, стоїть. Вот. Співробітник депо, який не представляється, показує на папірець, наклеєний у салоні. Проїзд залишився 6 рублів. Вчора винесли свіжу сесію, проїзд залишився 6 рублів. Тому що питання не к нам, ми ж люди маленькі. Документ, який демонструють пасажирам, це нове рішення виконкому. Його ухвалили вчора таємно, без преси. У свою ж постанову про підвищення тарифів, дію якої 2 дні тому призупинив суд, чиновники внесли правки. І тепер показують її пасажирам як підставу платити більше. Із цим папірцем активісти рушають до міського голови за роз'ясненнями. Двері зачинені, міського голови на робочому місці в робочий час немає. Кернес, відкривай! Далі йдуть до профільного заступника. Активісти намагаються дізнатися, чому в міськелектротрансі не виконують ухвали суду. Ви вчора тайно, як криси, извините, собрались. І в 9 утра, вместо 3 дня, ви собрались і тайно прийняли це рішення, обманывая харьковчан. І сьогодні його розклеїли по трамваям і тролейбусам. Ви обманываете харьковчан для того, щоб їх обворовать. Я дійсно согласно рішення 8788. І якщо у вас є юридичні питання, я не являюсь юристом в даному вопросі. Пожалуйста, офіційний запрос на його департамент. З'ясувати, яке все ж рішення ухвалив учора виконком, заступник мера з питань інфраструктури так і не зміг. Активісти погрожують вдатися до радикальніших дій. Якщо ви далі будете продовжувати грабити харківчан, ми вас, я лично вас, вместе з цим креслом винесу з цього кабінету. Ви мене услышали? До свидання. Не до свидання, ми вам скажемо до свидання. Після спілкування з чиновником під будівлю мерії активісти привезли сміттєвий бак. Це для кожного можновладця, який не поважає закон і вважає, що закон рішення суду – це якийсь папірець, який можна викидати. А ми показуємо, що якраз ні. Тут же юристи роз'яснюють, які тарифи нині діють. Простим язиком для харківчан. Цей час дійсно старе 2018 року рішення ісполкома об утвердженні тарифів в городському транспорті в метро 5 гривень, в наземному електротранспорті 4. От воно і дійсно. Все остальное от лукавого. На сам кінець активісти кинули в сміттєвий бак димову шашку. Пообіцяли вийти на вулиці в суботу на марш злих харків'ян. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер Харків». Підвищення прожиткового мінімуму, зниження тарифів та повернення субсидій вимагають лідери громадських організацій Донеччини. У Покровську відбулося екстрене засідання Соціальної ради України. За даними активістів, протягом минулого року понад 3000 родин цього регіону втратили субсидії, а кількість сімей, позбавлених додаткових виплат, сягає 3 мільйонів. Термінові кроки для поліпшення ситуації обговорили на зустрічі з депутатами опозиційної платформи «За життя». Вместе с моими коллегами оппозиционной платформы «За жизнь» мы подготовили концепцию экономического восстановления, потому что мы понимаем, всегда Донбасс был фундаментом экономического роста страны. Мы все знаем, что нужно сначала вернуть мир в страну, потому что без мира
Не будет здесь никакого экономического восстановления, а не будет экономики, мы понимаем, не будет никакой реальной социальной защиты. Двох українських військових поранено сьогодні на Донбасі. Бойовики гатили по всій лінії фронту із заборонених мінометів, а також із гранатометів і протитанкових ракетних комплексів. Українські бійці відповідали вогнем. На передовій іншого протистояння інформаційного опинилася і прифронтова Святогірська лавра. Там побував Руслан Смещук. Святогірська лавра – найголовніша святиня українських православних на сході країни. З початку війни вона постійно зазнає інформаційного тиску та атаки фейків. Мене називали полковником ФСБ. Мене говорили, що ми тут у піщерах багатство Януковича ховаємо. Казали на мене, що в мене бункер Янукович переховується. Казали, що у нас тут у підвалах які-то оружия, що у нас тут нема монахів, а не переодягнуті спецназовці. Ну якщо так, на самом ділі. Чому по сьогоднішній день і, як би сказати, спецслужби приїжджають до нас, і на служби приїжджають, і в монастирі зустрічі бувають. Чого вони досі нас не заарештували, до сих пор на нас ніяке діло не відкрили? Значить, це брехня. З початку війни Святогірська лавра стала прихистком для 30 тисяч біженців, зокрема в 14-му та 15-х роках. Більшість потім знайшли нову долю, але ті, кому зовсім нікуди їхати, залишилися тут. Я тут живу, я переселенка з Горловки, мій дім розбитий. Я починаю хвилюватися. Спасибо, низький поклон всім нашим батюшкам, поварам, кормять нас. Нас все, вот так всього нам. Низький поклон. Біля лаври завжди багато прочан із різних куточків України. Раз в полгода где-то, если какие-то праздники или душа чувствует, что хочется попасть в это место. Здесь так спокойно, хорошо. Может, муж ответит получше или Ариша, давай расскажи. Сегодня была легкая дорога, быстро приехали. Вот, и полностью довольны. Священники кажуть, попри те, що на Донбасі поки що не було жодної спроби захоплення храмів та приходів Української православної церкви, як це зараз відбувається в інших частинах України, вони все одно занепокоєні. У нас народ такий, що не буде мовчки за цим спостерігати. І якщо людина, яка спровокує такі захоплення храмів чи монастирів, вона не умне діло зробить. Вона розпале ворожнечу на релігіозному ґрунті. Да. У нас в Отечестві. У нас що, мало такої нам війни, що нам треба ще релігіозно розпалити цей конфлікт між людьми. З Донецької області Руслан Смещук та Антон Чиженко. Подробиці телеканал Інтер. Якщо влада не почне протидіяти захопленню храмів УПЦ, за це питання візьметься світова спільнота. Про це заявляють представники УПЦ. Єпископи вже подали звернення до ЄС, ООН, ОБСЄ та до Європейського суду з прав людини. Просять визнати незаконним силове захоплення храмів та порушення прав вірян. До того ж, священнослужителі наголосили, що переходи до ПЦУ відбуваються під тиском місцевої влади і не є масовими. Змінили конфесійну приналежність із 12 тисяч релігійних громад Української православної церкви, 36 громад Української православної церкви. Ще 24 громади були перереєстровані рейдерським силовим способом. Можна бачити представників влади, представників місцевої адміністрації самих різних рівнів, які приймають саму активну участь у цих подіях. Зареєстровані десятки кримінальних проваджень, пов'язаних із порушенням прав релігійних громад Української православної церкви. Є вже церкви, які заявили, що визнавати ПЦУ не будуть. Це Польська православна церква, це Сербська православна церква, це Антіохійський патріархат, які прийняли рішення на своїх синодах. Остання заява була від синоду Кіпрської православної церкви, це було в понеділок. Справжній людський мурашник може з'явитися у Вишгороді. У передмісті Києва зводять житловий комплекс із 4 багатоповерхових будинків на площі у 3 гектари. Коли їх мають здати в експлуатацію та чи планують чиновники перевірити скандальну забудову, дізнавався Богдан Вербицький.
маємо, по суті, мурашник чи чоловічник. Однак юридично це житловий комплекс. Будівництво тут розпочали ще 2 роки тому. Тут мало би бути 2 будинки по 16 поверхів. І все. Тоді би і паркомісця були. Однак забудовник вирішив план перевиконати. І кількість будинків, як і поверхів, збільшилась майже вдвічі. Четвертий будинок в стані 14 поверхів. За проєктом це 25 поверхів. Тобто ось ця будівля, це перший, другий під'їзд, вони будуть по 25. Ще правіше буде ще один будинок монолітно-каркасний, 14 поверхів. Зі зростанням житлового комплексу зростало й невдоволення жителів приватного сектору. Земельні ділянки від новобудов відділяє огорожа та дорога шириною в 30 метрів. Жителі неодноразово зверталися до суду. Феміда зобов'язала змінити проект забудови. Однак підрядник вирішив не відступати від плану. Приписом було зобов'язання змінити проект, було зобов'язання зупинити роботу по 4-му будинку. Значить, роботи продовжувались. Забудовник оскаржив припис в суді. По суті розгляду ще не було, але суддя Київського окружного суду, суддя Маруліна, вона не включила чомусь нас третьою стороною. Законністю забудови зацікавилися в прокуратурі Київської області. За даними правоохоронців, зводять житло з порушеннями стандартів будівництва і пожежної безпеки. Він планував там збудувати 4 будинки по 25 поверхів кожній. При тому, що земельна ділянка території всього-навсього 2,8 гектара. При тому, що необхідно хоча б 7,5. У випадку пожежі є стріла, яка може досягнути тільки 30 метрів. А сама забудова, вона, звичайно, 75 метрів планується. Ми звернулися в суд з вимогою про скасування видачі містобудівних умов і а також анулювання дозволу на початок проведення будівництва. Зупинити зведення комплексу можуть і в будівельній інспекції. Там провели відкриті слухання з громадськістю. Як виявилося, подібних проблемних забудов десятки. Остановіть стройку, не вирощіть голову, люди! Пускай не возять туди бетон, пускай не заливають фундамент. Що тут непонятно? У будівельній інспекції пообіцяли вивчити документацію та перевірити скандальний будмайданчик у Вишгороді. Перевіряємо правильність видачі містобудівних умов і обмежень на даному об'єкті. Давайте ми зробимо перший крок скасування містобудів, а потім ми будемо рухатись далі. Однак, коли будівельна інспекція завершить цю перевірку, поки не зрозуміло. Та й коли будуть висновки, у відомстві не сказали. Богдан Вербицький, Володимир Самченко, телеканал «Інтер». Комп'ютерний клас, інтерактивний кабінет історії, нове обладнання для занять із праці. На Черкащині за рахунок державної субвенції соцекономрозвитку оновлюють сільські школи. Гроші могли віддати на інші потреби, але зрештою вони пішли саме на освіту. Чому? Про це у наступному матеріалі. Ця звичайна сільська школа у Костянтинівці майже не відрізняється від міської. Охайний фасад, склопакети, чиста їдальня. Але особлива гордість учителів – сучасний історичний клас. Які групи поділялися за описом скіфів Геродота? Орачі, землероби, кочевики і царські. І царські скіфи. Засвоїти матеріал дітям допомагає інтерактивна дошка. Раніше на уроки Андрій Громовий носив стос ілюстрацій та методичного матеріалу. Тепер це все є у класному комп'ютері. Разом із технікою у кабінет закупили нові парти та стільці. Дітки на старих стільцях сиділи, вони просто рвали колготи, рвали штани. Це просто було жах. І речі, дивіться, ось бачите, висять ці рюкзачки. Це все валялося на полу. Укомплектувати клас допоміг нардеп Сергій Рудик. Він посприяв, аби школі надали державну субвенцію. Рік тому так само допоміг з коштами для кабінету хімії. Сергій Рудик каже, дбати про освіту – його обов'язок, адже сам колись працював учителем історії. Це така дуже світла сторінка моєї біографії, і я завжди з приємністю намагаюся допомогти освітнім закладам хоча б зробити це навчання трошки комфортніше. А це вже школа у сусідніх Березняках. Тут теж оновлення – техніка для кабінету інформатики.
Ледве перерізана стрічка, восьмикласник Іван поспішає випробувати новенькі комп'ютери. До цього дітям доводилося опановувати програмування на старій техніці середини 2000-х. Запускається швидше програма, опрацьовується команди всім швидше. На них удобніше програмувати, ніж на старих. А от у Смілі за гроші соцекономрозвитку кабінет праці гімназії імені сенатора придбали три новенькі електричні швейні машини. Сергій Рудик каже, попри реформи в освіті, матеріальна база навчальних закладів, особливо у глибинці, потребує тотального оновлення. Цільових субвенцій, які виділяє держава, на це досі не вистачає. 50 років не міняється обладнання. Зрозуміло, що за ці кошти субвенції придбати такі речі неможливо. Тому є десь вже допотопна настільки техніка, коли сидить директор школи за комп'ютером, який ззовні виглядає, що йому років 15. У планах нардепа коштом соцекономрозвитку поступово забезпечити потреби усіх сіл Смілянського району. Єгор Махов, Ігор Овсієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Новий метод діагностики раку молочної залози на ранній стадії за допомогою аналізу крові. Німецькі лікарі заявили про революційний винахід. Більше розкаже Тетяна Логунова. Німецькі ЗМІ пишуть про світову сенсацію. Медики оцінюють своє відкриття трохи скромніше – прорив. Лікарі університетської клініки Хайдельберга стверджують, вони розробили тест, який допомагає діагностувати рак молочної залози на ранній стадії. Тест, який представила група науковців, це аналіз крові, що проводять за методом рідкої біопсії. У пацієнтки беруть кілька крапель крові, а потім за допомогою біомаркерів встановлюють, чи є в організмі активна пухлина. Тест показує наявність новоутворення, незалежно від якості і розміру. Тобто, стверджують лікарі, може виявляти рак молочної залози ще до того, як його побачить мамограф чи томограф. Особливо точні результати аналіз показує при обстеженні молодих жінок. Ми не конкуруємо з іншими видами діагностики. Нас, наприклад, часто питають, який показник точності аналізу порівняно з мамографією. Показники однакові, але важливо розуміти, це два різні методи діагностики, які не виключають один одного. Сьогодні вчені представили свою розробку на гінекологічному конгресі у Дюссельдорфі і сподіваються, що до кінця року такі аналізи вже практикуватимуть. Цей тест медики планують удосконалити, щоб виявляти за його допомогою і інші види раку. Ми виходимо з того, що можемо розробити аналіз крові і для виявлення інших онкологічних захворювань, наприклад, раку яєчників. Рак молочної залози – найпоширеніше онкологічне захворювання у Німеччині. Щороку 70 тисяч пацієнток чують такий діагноз. Загалом у світі, за даними ВООЗ, захворювання виявляють майже у мільйона жінок. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Вперше в британській історії противники з двох головних партій конкурентів об'єдналися. Троє консерваторів та восьмеро лейбористів створили нову незалежну групу у парламенті. Чому вони залишили свої партії, з'ясувала Світлана Чернецька. Вона в Лондоні. Спалахи фотокамер та увага сотні журналістів. Ці троє жінок стали справжніми зірками британської політики. Вони не просто вийшли з лав керівної консервативної партії, але й об'єдналися із головними конкурентами – лейбористами. Ці дві партії утискають своїх членів, і дуже важко мати сміливість робити те, що вважаєш за правильне. Але я переконана, є чимало колег у всіх партіях, які готові до нас приєднатися. Лише треба дати їм трохи часу. Восьмеро лейбористів вийшли зі своєї партії трохи раніше за консерваторів. Усі разом створили нову незалежну групу у парламенті. Їх об'єднує розчарування в лідерах Терезі Мей і Джеремі Корбіні, а ще більше – ставлення до Брекзиту. Ці 11 депутатів – прихильники Європи і виступають за проведення другого референдуму щодо виходу з ЄС. Зараз наша група третя за чисельністю в парламенті, і прем'єру доведеться враховувати нашу думку. Якщо вона хоче, щоб ми підтримали її угоду з ЄС щодо Брекзиту, то повинна забезпечити проведення другого референдуму. Депутати незалежної групи кажуть, що втекли від крайніх правих та крайніх лівих поглядів. Планують заснувати нову центристську партію. Тим часом Тереза Мей і Джеремі Корбін заявили, що засмучені виходом колег. А лідер лейбористів вважає, що відступники мали б піти також із парламенту. Депутатами їх було обрано через певні обіцянки лейбористської партії, тож коли вони її полишили, буде чесно і демократично віддати свої мандати і піти на переобрання.
Традиційно Британія – двопартійна країна, і новим політсилам складно завоювати великий електорат. Тим паче, що зараз взагалі не зрозуміло, що, окрім Брекзиту, об'єднує цих депутатів. Політичні оглядачі прогнозують розширення так званої незалежної групи. І наразі це прецедент в британській політиці. Так, тут були випадки виходу з партії та перебіжчиків у інші партії. Але такого, щоб об'єдналися колишні противники, ще не було. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Кого на Філіппінах зустрічали грандіозним карнавалом і як пасажирський лайнер випадково перевищив швидкість звуку? Про це та інше у нашому огляді. Пасажирський лайнер під час рейсу перевищив швидкість звуку. Boeing 788-9 Dreamliner авіакомпанії Virgin Atlantic, який на початку тижня прямував з Лос-Анджелеса до Лондона, потрапив у висотну струмову течію. Завдяки цьому лайнер розвинув швидкість 1285 км за годину, що на 200 км більше за швидкість звуку на цій висоті. Пасажири прибули в пункт призначення майже на 50 хвилин раніше. У Каліфорнії пес на прізвисько Кінгстон повернувся до своїх господарів через 3 місяці після зникнення у період лісових пожеж. Коли родина Балехо стікала від вогню, собака вистрибнув з кузова вантажівки і утік. Пошуки не приносили результату, але господарі не втрачали надії та постійно контактували з притулками. І одного разу їм пощастило, пес потрапив на кадри з камер спостереження одного звіринця. Волонтери встановили пастку, зловили втікача та передали у родину. Щонайменше 80 людей загинули, майже півсотні травмовані внаслідок пожежі в столиці Бангладеш, місті Дака. Загорівся 4-поверховий житловий будинок. На першому поверсі був розташований склад хімікатів, припускає, що рвонув газовий балон. Полум'я швидко поширилося і охопило ще 4 сусідні будівлі. Серед загиблих – відвідувачі ресторану та весільні гості. Наразі вогонь локалізували, пошукові роботи тривають. Мексиканські військові затримали судно, на якому контрабандисти перевозили 630 кілограмів кокаїну. Морпіхи висадилися на корабель з вертольота «Чорний яструб». Білий порошок конфіскували. Наркоторговців, серед яких були 8 еквадорців, 4 колумбійців та 3 мексиканців, заарештували. Спецоперацію провели на початку тижня, утім кадри погоні перехоплення з'явилися лише сьогодні. Філіппінку Катріону Грей, яка нещодавно здобула титул «Міс Всесвіт 2018», на батьківщині зустріли грандіозним парадом. Тисячі шанувальників вишукувалися вздовж доріг у середмісті Маніли, щоб хоча б михцем поглянути на 25-річну філіппіно-австралійську модель. Грей вже 4-та філіппінка, яка удостоїлася титулу «Міс Всесвіт». Гонитва за рейтингом у Лос-Анджелесі, де тривають останні приготування до церемонії вручення Оскарів, команда кіноакадемії з останніх сил шукає спосіб підняти популярність телевізійної трансляції, яку останніми роками дивляться дедалі менше глядачів. Що саме придумали і чому голівудські зірки проти, Дмитро Анопченко стежить за останніми подіями у кулуарах. Величезні сової червоного килима, який тільки в 3-4 і можна зрушити з місця, розгортають під спалахи фотокамер. Стежити за тим, як дорожку стелитимуть, найцікавіше видовище для туристів, котрих наче магнітом тягне на голівудський бульвар. Тут, біля Dolby Theatre, де вже цієї неділі відбуватиметься церемонія, цими днями дуже багато людей. Це і шанувальники кіно, і численні туристи, які наївно сподіваються хоч одним оком побачити кінозірок на червоній доріжці і роблять традиційні селфі. Втім, незважаючи на весь цей ажіотаж, зрозуміло, Оскар переживає не найкращі часи. Це ні для кого не таємниця. Рейтинги телевізійної трансляції, на жаль, падають. І оскарівська команда зараз шукає хоч якийсь рецепт, щоб виправити ситуацію і змінити тренди. Хоча кіно в Америці і досі найважливіше з мистецтв, по телевізору церемонію рік у рік дивляться дедалі менше. Оскару потрібна молодша аудиторія, а вона у всесвітній павутині. Тому цього року головні надії, ви здивуєтеся, саме на Твіттер. Там буде пряма трансляція, під час якої користувачі зможуть ставити запитання зіркам і коментувати їхні сукні. А біля червоного килима розмістять навіть 10 спеціальних телекамер, власне, для інтернет-трансляції. Продюсери також намагалися зробити шоу коротшим і вручити частину призів поза ефіром, доки глядачі дивитимуться рекламу. Але тут розлютилися кіноактори, мовляв, що за зневага до колег, і відмовилися від такого сценарію.
І ще одна спроба накрутити рейтинги – це чутки. У Голлівуді зараз тільки про це і пліткують. Мовляв, оголосивши, що ведучих цьогоріч не буде, кіноакадемія насправді готує на цю роль Вупі Голдберг. Та ж усім сказала, нібито застудилася і захворіла, але цілком ймовірно, що потай вчить тексти. Таємні приготування і на оскарівській кухні. Знаний шеф-кухар Вольфганг Пак, який вже 25 років годує зіркових гостей церемонії, свої кулінарні сюрпризи для кожного актора власні оголосить лише під час вечері на честь лауреатів. А зараз здебільшого інтригує. Моя їжа схожа на цьогорічний кіноконкурс. Є відгумін Азії, присмак Італії, аромат Франції. Це вже в 25-й, я куховарю для зірок. Пам'ятай, коли це сталося вперше, то кухню облаштували в наметі на відкритій парковці, де нас дощем заливало, вітер був страшенний. Зате зараз я маю тут одразу дві найсучасніші кухні. Тож, який він? Смак оскарівської вечері для зірок можна уявити вже зараз. А про смак перемоги вони самі мріятимуть до останнього. Жодних натяків та інсайдів, імена переможців традиційно стануть відомі лише тоді, коли їх оголошуватимуть зі сцени. З Лос-Анджелеса Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Завтра рівно о 20:00 у цій студії підсумки тижня підіб'є Олексій Ліхман. Побачимось у суботу.